також радо вітаю тих, хто є сьогодні також з нами за допомогою інтернету, дивиться нас, слухає і хоче бути таким чином тут, хоче бути в курсі тих подій, які сьогодні тут відбуваються. Особисто хочу подякувати тим, кого я мав нагоду запросити цього тижня до нас на богослуження, і ви відгукнулися. Дуже вам щиро дякую, хоч не меншою мірою дякую всім, хто є сьогодні, кого Божий Дух побудив прийти, щоб поклонитися великому Богу, Творцю неба, землі, цілого Всесвіту, нашому життєдавцю, тому, який покликав нас у світ, дав нам у свій час життя і дає нам все необхідне для нього. Ми для того сходимося, щоб його прославляти, щоб його звеличувати, щоб його оспівувати в піснях наших, йому кланятися. А також маємо різні наші потреби, різні раз труднощі, з якими тяжко нам врадити самостійно, а він є той, хто знає наші потреби, хто знає наші переживання, наші скорботи. Він знає, як розв'язати ту чи іншу людську проблему, над якою часто густо люди бувають безрадні. Тому великим благословенням є та можливість і та перевага приходити до нього, приходити в його присутність, приходити в його дім. Маю на увазі не ці мури, не ці стіни, приміщення, а там, де сходиться Божий народ, де сходиться Божа церква, де є спільнота, де люди поєднані Божим Духом. Це є Божий дім, це є його церква, його еклесія, його громада. Тому щаслива та людина, яка може, що більше хоче приходити в такі місця, бо тут людина може отримати дуже багато Божих благословень, чого сьогодні також хотів би всім нам побажати, щоб час, проведений нами тут, в цьому залі, не був надаремний, щоб ні в кого не було почуття, що згаяний час, щоб можна було його якимось іншим чином використати. Можливо, надолужити втрачене на тижні, бо часто мало виходить, може і поспати, і відпочити, а субота – це може такий день, коли можна собі це дозволити. Я ще раз дякую і тішуся за те, що Господь побуджує наші серця використовувати дні суботні, цей благословений і освячений Богом час, саме з такою ціллю, саме для того, щоб приходити в Його присутність. Можливо, хтось з вас вже і догадується, можливо, спитаю, як ви думаєте, що у нас сьогодні на обід? Я точно не знаю, що було там, бо мені не вдалося там побувати, але маю на увазі, як ви думаєте, що є перед нами сьогодні зараз? Хтось, хто згадує минулі, а в минулих своїх проповідях я обіцяв, що порушену думку продовжу, тому хочу сказати, що сьогодні у нас на обід буде теологія. Як на мене, чесно вам скажу, це є надзвичайно цікава, надзвичайно важлива і захоплююча наука. Бо кожен раз, коли особисто я до неї сідаю, то відкриваються нові межі, нові грані, нові речі, нові діапазони, коли можеш, заглиблюючись в Боже Слово, досліджуючи, вивчаючи Боже Слово, можеш все наново, все більше, все краще відкривати для себе, який є Бог, яка є Його воля, який є Його задум, між іншим, стосовно кожного з нас. Тому, чесно кажучи, не дуже розумію тих, для кого теологія являється такою нецікавою, якоюсь непривабливою, може, скучною галузю, і воліли би послухати щось інше. Я, з свого боку, постараюсь, хотів би, щоб в мене воно получилося, не втомити вас занадто своїм надмірним монологом, тому дуже запрошую всіх вас до співпраці зі мною. Майте близько напіввідкритими свої Біблії, які ви там маєте, паперові, електронні. Часто будемо сьогодні до них звертатися, тому я хотів би, щоб ви також і мене провіряли за одне, чи я, бува, чого не розказую такого, чого немає в Слові Божому. Бо не маємо мірила, не маємо шаблона, не можемо з чим співставити, то легко можемо на то погодитися і прийняти то, що аж ніяк приймати не потрібно. Тому дуже вас заохочую, ми сьогодні будемо
часто звертатися до Слова Божого. Я особисто також віддаю перевагу тому, щоб в проповідях, які звучать з-за церковних кафедр, звучало переважно Боже Слово, прямі його цитати, які тематично добрані до тої теми, яку хотів би озвучити проповідник. Оце є значно краще, ніж його особиста якась там інтерпретація, не раз, можливо, навіть якісь фантазії. Тому все, що звідси звучить, дуже корисно і дуже правильно порівнювати з Божим Словом. Як я вже сказав, сьогодні на обід теологія, і хотів би дещо так повернутись у минуле, якби таке повторення зробити. Пам'ятаєте, від тривалого часу, я так подивився по своїх записах, почалося, так Бог мені поклав на серце, ще 2 лютого, скоро вже майже рік, я порушив тему, ким насправді є Ісус Христос, що ми про Нього знаємо, ну бо нам, християнам, як нікому більше скажу, пасувало би знати про Ісуса Христа, правда? Щоб не лише мати якесь там мутне, невизначене уявлення, розуміння, хто він є. Ну, хтось він є. Воно дуже важливо. І ще раз хотів би повторити той провідний текст, який був на самому початку, я його обрав не лише для одної проповіді, як провідний, а для цілого циклу тих проповідей, які вже звучали, і ще, можливо, одна або дві, якщо Господь дозволить, у майбутньому будуть. Хотів би повторити Івана 17:3. Якщо маєте близько відкрито, будь ласка, це перший текст, який сьогодні відкриємо, знаний нам текст, де Ісус Христос, це фрагмент молитви, так званої первосвященицької молитви Ісуса Христа до свого батька, він, будучи свідомий того, що ось уже скоро надходить той момент, коли настане кульмінація його місії, його посланництва, для чого він прийшов у цей світ, знав, що він піде на Голгофу, і також був свідомий того, що невдовзі після йому доведеться якби розлучитися зі своїми учнями тих, кого він обрав, кого, з якими він зжився, здружився, які були його найближчими друзями, найближчими його соратниками, послідовниками. Він молиться за них, але і не лише за них, бо якщо проаналізуємо цей цілий розділ, то можемо там і себе побачити. І в цьому 3-му вірші Ісус Христос оголошує надзвичайно важливу істину. Ми багато говоримо про вічне життя, між іншим, до обіду сьогодні багато було сказано. І що таке є вічне життя? Майже немає нікого такого, хто від цього би так щиро відмовлявся, свідомо казав би, мене це не цікавить, мені цього, будь ласка, не пропонуйте, це не для мене, я маю інші вподобання і в мене мислі трошки на інше направлені, вічне життя мене не цікавить. Як мінімум ті, які приходять в церкву, як мінімум ті, які відкривають Боже Слово, які хоч трошки думають, серйозно замислюються над своїм спасінням, над вічністю, вони зацікавлені у вічному житті. І дивіться, Ісус Христос каже, що таке є вічне життя. Це лише повторюємо. Життя вічне – це те, чи інший переклад каже, а вічне життя полягає у тому, щоб пізнали тебе, єдиного, навколо цього слова ми вже много крутилися і ще будемо, пізнали тебе єдиного істинного, чи інші переклади, єдиного правдивого Бога. Важливо це, правда, для вічності. Чи можна було би без цього вічність осягнути? Потрапити в вічність якось без того, аби цього єдиного і правдивого Бога якось не знати, або знати, ну, так, дуже мало, дуже слабо, якесь таке, як я вже сказав, мутне уявлення маючи про нього. Можлива вічність? Хотів би ще, щоб ми зупинилися на цьому слові «пізнали», щоб пізнали. Що це слово передбачає «пізнати»? Лише знати, що десь там на небі є якийсь там Бог? Достатньо цього? Є така народна мудрість, ну, мабуть, великою мірою обґрунтована. Кажуть, щоби когось пізнати, знаєте, що треба зробити? Пуд солі з'їсти. Ви чули таке?
Щоб когось добре пізнати, треба з'їсти пуд солі. Як ви думаєте, пуд солі – це мало чи багато? Я так зацікавився і дослідив, що пуд солі – це є 16,38 кілограма. Це трошки більше, ніж 16 кілограм. Скільки часу треба дорослій людині, щоб з'їсти 16,38 кілограма солі? Досліджуючи це питання, я пішов далі. І добова потреба дорослого організму у солі, в натрію, тому, який у солі міститься, це 6-8, максимально 10 грам. Це невеличка чайна ложечка. Зробивши звичайну математику, поділивши одне на друге, оказується, щоб когось пізнати, треба прожити з ним кожен день, їдячи цих 6-8 грам солі, треба від 5 до 7,5 років, щоб когось добре пізнати. За цей час можна мати про когось лише якесь таке мутне уявлення, невизначене, чи можна щось більше узнати про нього? Дивіться, вічне життя полягає в тому, щоб пізнати. Це не лише якось там щось про нього знати, але щоб добре його знати, щоб мати властиве розуміння про нього, про кого? Про єдиного вічного, правдивого чи істинного Бога. І достатньо? Дивіться, не закінчується цей текст на цьому слові, а каже, а ще еквівалентно, одинаково важливо. Подумайте, чи я тут не помиляюся. Якщо я кажу, що одинаково важливо для вічності, щоб пізнати того, якого ти послав. Це кого? Ісуса Христа. Одинаково важливо для вічності, чи може достатньо одного знати добре, дуже добре, а другого, ну, як, так собі. Ми дійдемо ще до подібних текстів. Залишаю вас наразі в роздумах над цим. Але хочу сказати, що дуже важливо для вічності, щоб ми добре знали, щоб ми мали властиве розуміння про те, який є Бог. Може, не в тому розумінні, який він там з вигляду, і так далі, може, якесь таке уявне, наочне зображення чи окреслення, уявлення Бога. Але в першу чергу дуже важливо, щоб християни, щоб ті, які хочуть до нього належати, щоб знали його характер. Щоб пізнали його волю, щоб пізнали, що Господь любить, а що Господь не любить, що він хоче, а що не хоче, які має стосовно нас вимоги, чого від нас очікує. Бо якщо ми добре пізнаємо людину, проживши з кимось около 7 років, то ми можемо знати, що та людина хоче, що їй подобається, що їй не подобається, чи любить, опять же, кисле, чи гірке, чи солене, чи які запахи може любити, яким кольорам віддає перевагу, які любить квіти, якщо, наприклад, в сім'ї це чоловік про жінку, чи що любить їсти і так далі. Так само про Господа. Який є його характер? Це дуже важливо для вічності. Ну і от ми замислюємось вже якийсь час над тим, а що ми знаємо про Ісуса Христа? Можливо, про Бога, і дуже би хотів, щоб Господь нам ще дозволив, і в майбутньому ми ще мали таку можливість, щоб ми замислились також і над тим, який є Бог, на міру того, наскільки нам відкриває Його Боже Слово, бо за межі цього ми сягнути просто неспроможні. Але сьогодні розмірковуємо, і не лише сьогодні, у попередніх наших зустрічах ми почали над тим розмірковувати, ким є Ісус Христос. Пам'ятаєте, колись Ісус Христос, і мабуть, якраз виходячи із цієї концепції, з цієї важливості для вічності пізнання, чи мати властиве розуміння, то ким є Бог і ким є Ісус Христос, Ісус колись, пам'ятаєте, запитував своїх учнів, за кого мене мають люди? Ми це говорили, я просто повторюємо, коротко повторюємо. За кого мене люди мають? Ісуса Христа це цікавило, йому не було байдуже,
Ну, як собі там розуміють, хай собі так розуміють. Відповіді були дуже різні, знаємо то, не хотів би повторяти. Ісус Христос питає, а ви що про мене знаєте? От нас з вами питає, ми його учні, правда, хочемо бути його учнями. А ви що скажете, ким я для вас є? Що відповідав Петро? Правильну відповідь він дав на це запитання. Ісус Христос, ісходячи з того, яка була відповідь від Петра, він каже йому: «Щасливий ти, Симоне, Петре, Симоне, сину Йонен, бо ти маєш вічне життя». Це, вертаючись до цього провідного тексту для цілого циклу наших цих проповідей, це є вічне життя. Петро мав властиве розуміння, він точно знав, і він нічуть не помилився, називаючи Ісуса саме тим, ким він був. Ти є Христос, син, це має велике значення, син живого Бога. Дивіться, так само, як колись люди мали різне уявлення. Одні казали, що він Ілля, другі казали, що він Іван Хреститель, ще хтось там казав, що він, можливо, пророк Ісаія, хоч пророк Ісаія 7 століть жив до того. Можливо, ще якісь були версії. Для когось, може, він просто був Тесля з Назарету, для когось, може, був самозванець, для когось він був одержимий, правда? Пам'ятаємо таке? Не зовсім адекватний, для когось він був друг митарям і грішникам, і сам такий самий. Різні мали люди уяву про нього, різну уяву. Так само і сьогодні, і ми то говорили, хтось Ісуса Христа, не дивлячись на те, що від моменту його перебування тут, фізичного перебування, від моменту його смерті, воскресіння, вознесіння, пройшло вже майже 2000 років, і по сьогоднішній день люди мають різну уяву про нього. Для когось Ісус Христос – це просто людина. Є така версія, концепція, припущення. Для когось просто людина. Може, не зовсім така звичайна, особлива якоюсь мірою, але як колись, наприклад, Єнох, пам'ятаємо, Єнох був особливим чимось, правда? Так жив, його життя відрізнялося від решти. Сподобалося Господу настільки, що Господь забрав його. Живим його забрав. Так, по крайній мірі, я то так бачу, розумію з Божого Слова. Чи, можливо, ще один подібний до нього пророк Ілля. Пам'ятаємо, як він закінчив земний свій шлях? Пам'ятаємо? Божа колісниця огненна прийшла. Так то було показано для його друга Єлисея. І забрала його. Ілля не побачив смерті. Чи, можливо, Мойсей, про якого... Ну, є деякі інформації, на підставі яких вважається, що Бог воскресив Мойсея після його смерті, тому він явився Ісусу на горі Преображення. Ісус так само колись помер, але Бог його воскресив і забрав його. І для когось, я кажу, Ісус є просто людина. Людина хороша, порядна, богобійна людина, яка за свого життя догодила Богові, і Бог забрав її. Для когось Ісус Христос є Бого-людина, це вже трошки більше, людина, яка наділена, може, надзвичайними талантами, властивостями, чи навіть і походження тут має значення, якщо він Бого-людина. Для когось він ангел, про це ми теж говорили вже, для когось він один із ангелів, чи самий перший ангел, якого Бог створив перед усім, що він творив, і вже в товаристві цього першого такого особливого, унікального ангела чи архангела, навіть ім'я має Михаїл. Люди вважають, що Михаїл – це Ісус Христос. І ми замислювалися над тим, чи це дійсно так, чи підтверджує це Боже Слово. Для когось Ісус Христос є як мінімум одна третя частина Бога чи божества, бо якщо використовуємо саме цей термін, він передбачає множину, божество, яке в християнстві окреслено трійцею, і люди так вірять, що Христос – це є один із трьох богів, які всі разом складають одного Бога. Може, тяжко зрозуміти, але є таке вірування, і минулого разу, як ми з вами зустрічались на цю тему, ми говорили, досліджували біблійні тексти, які говорять про те, що так не може бути, що теорія в Трійці є хибною, небіблійною.
Бо є цілий ряд біблійних текстів, навіть не всі ми змогли озвучити, бо маємо тут дуже жорстко обмежений час. Але ті, які ми вже прочитали, досліджували, чітко свідчать про вищість, про ту ієрархію, про ту перевагу батька над сином. Отець мій, болі мене, глава Ісусу Христу є Бог і так далі. Цих текстів ми торкалися, ще багатьох інших, кажу, можливо, навіть не всіх, але Біблія чітко говорить нам про те, що отець є кимось більшим. Тут є чітка ієрархія і є чітка перевага. І це є той Всевишній, Всевишній, той, хто є понад всім, що лише може бути, бо це якраз означає цей термін Всевишній, є лише і виключно Бог Отець. І в цьому вічне життя нехай пізнають тебе єдиного. Немає трьох, але немає і двох одинакових, одинаково важних, одинакових рівних. Хоча ще є ряд досить непростих, складних біблійних текстів, які є перед нами, які частково сьогодні, частково в майбутньому також розглянемо, які говорять про Христа, що Він є таки Бог. Наприклад, Фома. Заперечував Христос, коли Фома казав йому: «Ти є мій Господь і ти є мій Бог». Казав так Фома: «Господь мій і Бог мій». Христос не заперечував. Але до цього треба відповідно підійти і зрозуміти так, як належить. Для когось Ісус Христос є самим Всевишнім Богом, який у різний час, в різний період часу по-різному проявлявся. Колись у Старому Заповіті він являвся як Бог Яхве. Потім він воплотився, матеріалізувавшись, прийшов у наш світ як Ісус Христос. Потім вознісся і тепер є з віруючими, з нами, є тут і не лише тут, як той самий Бог, але у вигляді чи в розумінні, в постаті Святого Духа. І ці різні прояви Бога мали би, згідно розуміння деяких людей, уособлювати одного і того самого Бога. Це якби пояснює, чому Бог єдиний. Пам'ятаєте, ми і того текста торкалися, де Бог колись сказав: «Слухай, Ізраїлю». Що слухай? Господь Бог твій. Немає двох, немає трьох. Господь Бог твій є один. Є Господь єдиний. Хоч це слово «ехат», деякі богослови, «ехат», єдиний єврейське, деякі пояснюють, що воно підрозуміває під собою так зване составне єдинство. Передбачає якби з декількох складових. Але це трошки інший напрямок. Давайте ми ще раз сьогодні подумаємо. Ще забігаю, вертаючись назад, скажу, ми говорили про те, що Христос не може бути архангелом Михаїлом, не може бути частиною Трійці. Сьогодні хотів би ще одне цікаве і досить важливе питання задати нам усім. Хотів би також почути вашу думку. Як ви думаєте, чи Ісус Христос, на підставі того, що ми вже про Нього знаємо, чи можна до Нього молитись? Я вчора зустрів одного брата, запрошуючи його на служіння, не казав йому, яка є запланована в мене, бо я знав, що буду я, яка є запланована тема, задаю питання: як ти думаєш, можна молитися до Ісуса Христа? Він каже: прямо ні, лише через Нього, чи в ім'я Ісуса Христа, а прямо не можна. Кажу, тоді запрошую, приходь завтра на служіння. Але, здається, немає його сьогодні, а можливо чує, можливо, буде мати можливість послухати пізніше. Що ми скажемо? Можна до Ісуса Христа молитися? Так прямо безпосередньо, звертаючись до Нього: Господи Ісусе, і так далі. Можна? Бо є цілий ряд текстів, які говорять якби трошки інакше, кажуть, що так зовсім безпосередньо, може ні.
але в ім'я чи через нього, за його посередництвом, бо маємо такий текст у посланні до Тимофія, здається, що маємо одного Бога, правда? Навколо цього слова один єдиний, весь час скрутимося, маємо одного Бога і маємо одного посередника. Може, дещо так відходячи від наміченого курсу, можна звертатися до Бога без посередника. Тоді, ну, якщо безпосередньо можна, то посередника треба чи не треба? Що таке посередник? Дивіться, бажаючи потрапити в якісь там, ну, світські високі інстанції, десь там до когось, якогось високого чиновника, як добре, якщо знаємо його особисто. Але якщо ні, то хоча б, може, маємо спільного нашого знайомого друга, який в такий момент буде нашим протеже і може замовити за нас словечко і скаже: слухай, будь добрий, ми друзі, маю ще одного друга, який має таку і таку потребу, він до тебе, чи міг би прийти, чи тобі подзвонити і так далі. Це означає посередництво. Бо якщо можна напряму, то, мабуть, посередника він недоречний, правда? Давайте, я обіцяв, що буде сьогодні багато біблійних текстів, часу мене дуже витікає, коли я тут. Відкриємо, будь ласка, Матвія 4, 8, 10. Знана нам ситуація, фрагмент взяти з історії, коли Ісус Христос після свого хрещення був духом запроваджений на пустелю і там був випробовуваний, чи інші переклади кажуть, був спокушуваний від диявола. Я не буду всієї історії цитувати, які ті спокуси були. За бажанням можемо ще раз собі то вдома повторити, читаючи цей четвертий розділ Матвія, Луки також четвертий. Я хотів би лише 8 і до 10 вірша прочитати і на деякі слова особливі звернути увагу. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені. І сказав йому Ісус: геть, сатано, чи інші переклади, відійди, сатано, іди собі геть. Бо написано, цитує Боже Слово, це закон, це база, це основа. Написано, що написано? Господу Богу твоєму поклонишся, чи поклоняйся, вклоняйся, і служи йому одному. Замітьмо собі ці слова. Господу Богу твоєму поклоняйся, лише йому одному поклоняйся, і йому одному служи. Цей текст може дещо нам завдання ускладнює, бо я прислідую ту думку, що все ж таки можна Ісусу поклонятися. Йдемо до наступних текстів, але як зрозуміти цей текст? Йому одному поклоняйся. На базі цього тексту можна поклонятися Ісусу Христу? Йому одному служи. Колись одного брата запитав: як ти думаєш, можна до... це саме, що сьогодні питаю, чи можна до Ісуса молитися, чи можна йому славу воздавати, йому кланятися? А він каже: я людині не поклоняюся. Знаєте, чесно, для мене було дуже прискорно почути це з уст друга мого, друга, назву без перебільшення, так, того брата, нашого брата. Він каже: я людині не поклоняюся. Чи Ісус Христос – це лише людина? Чи цей текст, який тут і брат послався на цей текст, одному Богу твоєму будеш поклонятися? Ну, так написано. І йому одному служитимеш? Давайте, може, ми пройдемо далі. Відкрийте, будь ласка, Івана, Євангеліє Івана, 16 розділ. 16:25 і 27. «Досілі говорив я вам притчами, но наступает время, когда уже не буду говорить вам притчами, прямо возвещу вам об отце. В тот день, каже Христос, прийде такий час, прийде такий день,
Когда будете просить во имя Мое, и я не говорю, что я буду просить Отца о вас, ибо сам Отец любит вас, потому что вы возлюбили меня и уверовали, что я ішов от Бога. Христос каже, прийде такий час, коли я за вас не буду просити. Що нівелюється його роль посередника. Ви самі будете просити. Це, скажу, ще раз підтверджує ту істину, яку ми тут досліджували про ліквідацію тієї перешкоди, завіси, коли був стертий гріх, був зліквідований гріх і відкрився прямий доступ до Бога. Але, опять же, чи таким чином Ісус якби вже відпадає, в ньому потреба як посереднику? Давайте ще один текст ми знайдемо Івана, трошки назад переверніть 14 розділ, 12 по 16 вірш. «Істинно, істинно говорю вам, верующий в Меня, дела, которые творю Я, и Он сотворит, и больше сих сотворит, потому что Я к Отцу Моему иду. И если чего попросите у Отца во имя Мое», є це певний шаблон, певний взірець того, як треба приходити до Господа. Так чи ні? Однозначно. Однозначно. Але, мабуть, не він єдиний, я би так сказав. Все, чого попросите во ім'я Моє, я то зделаю. Если любите меня, соблюдите мої заповіді, і зверніть, будь ласка, увагу на 16-й вірш. І я умолю, що каже Ісус про себе? А в попередньому вірші що ми читали? Каже, я не буду просити ні про що Отця, бо Отець вас сам любить, і ви самі можете собі просити. А тут Христос каже, і я умолю Отця, бачите тут це посередництво, я попрошу Отця, я в нього випрошу, я виходатайствую для вас, і він дасть вам другого втішителя, да прибуде з вами вовек. 18-й ще текст з цього самого розділу. «Не залишу вас сиротами, я до вас прийду». Ми в це віримо? Виконав так Христос, як тут у цьому вірші обіцяно? «Я вас сиротами не залишу, я до вас прийду». Дивіться, похожий текст Матвія 28 розділ. 19-20 вірші. Знаємо ці тексти. «Ідіть, отже, і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все те, що я вам заповідав. І отож я з вами...» Коли? Постійно. «Я з вами в усі дні, аж до кінця віку». Ми віримо, що так є, чи воно якось, ну, не зовсім так. Є Ісус з нами, так, як був з учнями. Може, не так, хтось скаже, ну, бо тоді був такий, що можна було за руку взяти, так? Тепер, може, не можна. Але тим не менше, казав Христос, сиротами вас не залишу, я до вас прийду. Чи було чимось нормальним, я дуже такі прості питання задаю, чи було чимось нормальним, коли Ісус Христос був разом зі своїми учнями, спілкування з ним, чи звертання до нього в потребах різних, там вина не стало, там 5000 чи понад 5000 народу їсти, нема чим їх погодувати, всі вже замучилися, додому хочуть, а вдома може теж не особливо є їсти. В когось там теща захворіла, а є в ній потреба, щоб встала і служила. Вчора вечором і минулої п'ятниці ми ще розпочали, сестри посилають за Ісусом, бо брат їхній хворий в короткому часі помирає. Є потреба звертання до Ісуса? Чимось нормальним було, якщо до нього зверталися? А якщо сьогодні маємо текст, що Ісус Христос вчора, і сьогодні, і навіки залишається таким самим. Чи сьогодні є чимось ненормальним, якщо до нього звертатися в молитві?
Я думаю, що відповідь є більше, ніж очевидна. Ісус є з нами. І ми можемо і маємо до Нього приходити в молитвах наших. Подивіться, є ще один цікавий текст. Це і Дії, 7 розділ, 59 вірш. Там описана історія, перша, так би мовити, перша трагічна чи мученицька смерть Божого послідовника, яким був Стефан. Степан, і в 59-му вірші каже, і побивали камінням Степана, а він молився і казав, пам'ятаєте ці слова? Господи Ісусе, прийми мого духа. І звертався до Ісуса, так, безпосередньо до Ісуса. Чи звертаючися до Ісуса, можна дійти до такого розуміння, що таким чином, якби ми виштовхуємо в сторону самого Отця? Можна так розуміти? Ну, Ісус якби важливіше, то ми до Ісуса лише будемо, а до Отця не будемо. Ну, помилкове судження, якщо хтось би так міг розуміти, що неправильно до Ісуса молитися, бо таким чином ми якби применшували значення і вартість, і роль самого Отця. Дивіться, ще один дуже цікавий текст. Знову повертаємося в Євангелії Івана, 5 розділ. 5 розділ, 21-23 вірш. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець, бо не судить нікого, а Синові Він весь суд віддав. І зверніть, будь ласка, увагу на 23-й вірш. Щоб усі почитали, синодальний, хто має, даби всі чтіли Сина, щоб всі шанували Сина, знаєте як? Тут є мірка, як? Не якось інакше, а так, як чтуть Отця. Знову вертаємося до повідного тексту. Бо це є вічне життя. Поставте собі у своїй уяві дві колонки і ці два тексти порівняйте. Це є вічне життя, щоб знали тебе і того, якого ти послав. Божа воля є така, він так захотів, він віддав увесь суд, він дав право воскрешати сину своєму, бо він так хоче. Це його воля, щоб всі шанували, там пізнали чи знали, тут щоб шанували сина як? Так, як шанують отця. Дивіться, цікавий текст наступний. Хто не чтить сина, тот не чтить отця його, бо отець його послав. Щоб усі шанували сина, як шанують отця. Маємо текст навіть в пророцтві, це другий псалом. Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина. Щоб він не розгнівався. Дивіться, тоді хтось каже, що сина не було до моменту народження тут з Діви Марії. Він був лише в якомусь такому абстрактному розумінні у вигляді просто слова. Просто слова. Бог мав у намірі його колись от таким послати, але до того не було. То кого треба було шанувати навіть за часи старого заповіту? Чи це лише пророче слово на майбутнє? Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути у вашій дорозі. Шануйте сина. Дивіться, час дуже втікає. Ще буквально декілька текстів. Другий розділ послання до Філіппян. Це не можу їх просто не зачитати. Це настільки сильні і глибокі змістовні тексти, які розкривають нам, як правильно нам розуміти Ісуса Христа. Чи можемо до Нього молитися, звертатися, чи можемо Йому поклонятися, чи можемо Його возвеличувати, бо інколи звучить пісня про Ісуса, а в когось може скластися таке почуття, що вона не біблійна, що вона неправильна, що так недобре робити, коли звеличується Ісус. Але вже на підставі цих текстів, які ми прочитали, ось давайте ще один наступний, другий розділ послання до Філіппян, апостол Павло, богонатхненний слуга Божий, каже про Ісуса. З шостого вірша хочу. Бо він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом.
Чи синодальний каже, не почитав хищенням, чи ще деякі переклади, він не впирався при тому, чи інакше ще, він не претендував, не зазіхав на то, аби бути рівним Богу. Але в чиїй природі був він? Це враховуємо. Він, будучи в Божій природі, не почитав, не вважав за здобич бути рівним з Богом. А дивіться, що зробив. Применшив самого себе, прийняв вигляд слуги, ставши подібним до людини. Він не був людиною ніхто більше. Він став подібний до людини. Це означає, що до того він, мабуть, був кимось другим. Подобою явився як людина, він понизив сам себе, ставши слухняним аж до смерті. І то смерті хресної. І дивіться, дуже сильні слова, наступний 9-й, 10-й вірш. Тому і Бог його вивищив. Хто кого вивищив? Рівний не може вивищити рівного. Більший може вивищити меншого. Це враховується, це вертаючись до попередньої теми. Бог його вивищив і дав йому ім'я понад усяке інше ім'я. Коли сказано, що все йому покорено, це цитую вже незапланований текст, 15 розділ до Коринтян, то зрозуміло, каже Павло, що окрім того, який йому все підкорив, той не підкорюється нікому. Але все інше йому підкорив, все покладено під ноги його. Дивіться, для чого? Десятий вірш. Щоби перед іменем Ісуса, це того самого, правда? Божого Сина, у якому є вічне життя. Щоби перед іменем Ісуса згиналося усяке коліно, склонялося, вклякало, інші переклади, усяке коліно, дивіться де, на небі, на землі і під землею. Коли ми читаємо у Євреям, що коли вводить первородного во вселенную, то говорить до нього, да поклоняться тобі усі Божі ангели, щоб перед іменем Ісуса Христа схилялося, чи вгиналося, вклякало кожне коліно, і щоб усякий язик визнав. Коли ми молимося, то ми язиком, правда, послуговуємося? Щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь. Ким він є? Він є Господь. На славу Бога Отця. І ще буквально два тексти. Один короткий, один капельку довший. Закінчую. Не хочу вас, я бачу, що ви вже втомлені. Відкрийте, будь ласка, об'явлення. Перший розділ. З 4 до 6 вірша. Йоанн, сімі церквам, находящимся в Асії, благодать вам і мир от того, котрий єсть, був і грядет. Це от кого? От того майже єдиного і правдивого Бога, якого треба, про якого треба мати властиве розуміння, бо в цьому вічне життя. Ви згідні? Пройдемо далі і зрозуміємо. Благодать вам і мир от того, котрий єсть, був і грядет, хоча щось подібне, і якщо Господь нам дозволить в майбутньому, то ми будемо задумовуватися над тим, кого стосуються ці вислови, наприклад, перший і послідній. Ми подібно знайдемо, що адресовано Ісусу, але щось подібне навіть і в Старому Заповіті ми знайдемо, що говорить про самого Бога Отця. Але не відходячи від цього тексту. Мир вам от того, який був, єсть і грядет, от семи духов, находящихся перед престолом Його, і от Ісуса Христа, котрий є свідетель верний, первенець із мертвих, владика царей земних, йому, оцей текст, останній, шостий віршик, йому, возлюбившому нас, омившому нас від гріхов наших кров'ю своєю, це хто? Христос возлюбив, не лише Отець нас возлюбив, Ісус Христос возлюбив нас і омив нас своєю кров'ю і соділав нас царями і священниками Богу і Отцу своєму. Дивіться, цьому йому, що тут Іван пише? Йому слава і держава во віки
віков. Амінь. Пам'ятаєте, як закінчується молитва «Отче наш»? До кого там звернення? «Отче наш, що єси на небесах». До кого там звернення? До Отця. Як вона закінчується? «Бо Твоє є царство, і сила, і слава». А тут пише, що «тому, який нас умив своєю кров'ю, слава і держава». Держава, царство. І слава во віки. Амінь. Цікаво, правда? Ці дві речі нерозривні. Є ієрархія між ними однозначно, але не можна сказати, що Ісус не Бог. Бо не Богу не можна поклонятися. Давайте ще наостанок, останній текст, теж об'явлення, щоб далеко не ходити. П'ятий розділ. Цілий хочу прочитати, але буду спішити. «І відів я у дісниці у сидящого на престолі книгу, написаною внутрі і от в ній запечатаною сім'ю печатями. І відів я ангела сильного, провозглашаючого громким голосом: хто достоїн розкрити книгу і зняти з неї печаті? І ніхто не мог ні на небі, ні на землі, ні під землею розкрити цю книгу і посмотреть в нее. И я много плакал о том, что никого не нашлось достойного раскрыть и читать сию книгу и даже посмотреть в нее». Ми не будемо зараз, бо нема на то часу, думати, що то за книга, що то за печаті, чому нікого не знайшлося. Можливо, колись у майбутніх наших, чи лекціях, чи проповідях, не обов'язково моїх, буде відповідь на це питання. Але йдемо далі. «І один із старців сказав мені: не плач. Вот лев от колена Юдина, корінь Давидов». Це хто? Це є Ісус Христос. Коли ми відкриємо Ісаїї 11, коли ми читаємо про отраз от корня Ісеєва, а Ісей – це тато Давида, то однозначно це про Ісуса Христа. Він, каже цей старець, он побідів. І він має право, він єдиний отримав ту владу, то право, щоб ту книгу таку особливу розкрити, зняти з неї сім її печаті і подивитися, а що в тій книзі є. «І я взглянув, і от посреді престола і чотирьох животних, і посреді старців стояв агнець, як би закланий, іміючий сім рогов і сім очей, котрі суть сім духов Божих, посланих по всю землю. І он прийшов і взяв книгу із дісниці сидящого на престолі». Це, мабуть, самого Бога, правда? Хто сидів на престолі, бо більше нікого не знаходимо, щоб сидів на престолі. «І коли он взяв книгу, тоді 24 старця пали перед агнцем». Чуєте, перед ким пали? Пали перед агнцем. Я знову ж таки не пояснюємо, хто такі 24 старці. Але вони упали перед агнцем, імея кожний гуслі і золотої чаші повної фіміама, котрі є суть. Є тут відповідь на запитання, чи можна до Ісуса молитися. Старці упали перед агнцем, маючи ті чаші повні фіміама, які є молитвами святих. Тут я питаюся, можна молитися до Ісуса? Однозначно, що так. Дивіться, що вони йому кажуть. «І поють новую пісню, говоря». Це все адресовано агнцю. «Достоїн ти взять книгу і снять з нього печаті, ібо ти був заклан і своєю кров'ю іскупив нас, Богу, із всякого коліна, і язика, і народа, і племені». Коли ми сьогодні би хотіли і казали: «Дякуємо тобі, Господи Ісусе, що ти помер за мене, що ти взяв мій гріх на себе, що ти за нього страждав», є щось неправильне в цих словах? Це майже то саме, що тут написано. «Ти зробив нас, ти соділив нас царями і священниками Богу нашому, і ми будемо царствувати на землі. І я видів і слышав голос многих ангелов вокруг престола і животних, і старців, і число їх було тьми тем і тисячі тисяч, котрі говорили громким голосом». Опять же, кому адресовано? «Достоїн агнець, закланий, прийнять силу і багатство, і премудрость, і крепость, і честь, і славу,
і благословення. Уявляєте собі, яка потужна слава адресована Агнцю, Ісусу Христу. І всякої создання, то, що ми читали в посланні до філіппійців, і всякої создання, находящеся на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що у них, слышал я, говорило. Схиляється тут всяке коліно. Перед іменем того, якого Бог підняв понад усяке ім'я. Сидящему на престолі, тобто Богу Отцю, да знають тебе єдиного правдивого Бога, і Агнцю, і посланого тобою Ісуса Христа, благословені і честь, і слава, і держава во віки віков. Опять же, натяк на молитву чи наш, правда? Схоже, спільне. І чотири животних говорили «Амінь», і 24 старця палі, і поклонились живущому во віки. Надзвичайно глибокими і сильними текстами Божого Слова. Нехай Господь Духом Своїм Святим зміцнить розуміння свого Слова в наших головах, у нашому серці. Нехай нам допоможе, щоб ми правильно Його славили, а без правильного розуміння того, яким Він є, ми не зможемо цього робити. Відповідно, щоб ми правильно його розуміли, щоб ми мали властиве, біблійне, обґрунтоване пізнання про нього і згідно з того пізнання жили перед ним, ходили в його славу. Бо наше життя – це не лише поклоніння чи прославлення, це тоді, коли на коліна, руки до неба і якісь там пару хвилин виговорюєш якісь слова. Хоч це також, між іншим. Але усе наше життя мало би бути піснею, ми тут про пісню говорили, прославленням, воздаванням слави, поклонінням величі того, який живе у віки віков, який є суверенним, всевишнім, нікому не підвладний, але також тому, якого він назначив і главою церкви, і нашим з вами іскупителем, якого ім'я підняв понад усяке ім'я. Нехай Господу буде за все слава. Слава Ісусу Христу!